речник східного групування військ Збройних сил України Сергій Череватий, офіційна особа. Пане Сергію, вітаю. Добрий ранок. Пане Сергію, ми недавно спілкувалися з Авдіївкою, от буквально хвилин 15-20 тому, і нам очільник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш повідомив, що якось на диво, але за останню добу зменшилася кількість обстрілів Авдіївки. А яка ситуація в Бахмуті і на Бахмутському напрямку? Що там відбувається? Ну, Бахмут, він залишається таким головним напрямком удару ворога. На жаль, тут не зменшилась кількість обстрілів. За добу ворог по всьому відтинку фронту 194 рази наніс артилерійські вогні з ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. Тільки в районі самого міста Бахмут 70 разів він наносив удари. Відбулося 19 боєзіткнень, 14 яких в районі міста Бахмут. Ворог втратив на цьому відтинку фронту 86 окупантів вбитими і 117 пораненими. Також було підбито його самохідну артилерійську установку «Гвоздику» і станцію радіоелектронної боротьби «Стриж». Ну, але якщо порівнювати кількість атак, які подає Генштаб впродовж січня-лютого, тепер березня, то можна побачити зменшення кількості атак, якщо я правильно порахував. Поступово. Ну, останніх три дня можна аналізувати, що так, от кількість боєзіткнень дещо зменшилася, але я думаю, що тут потрібна серйозна верифікація, аналіз в тому плані, що це може бути певне перегрупування військ, його рух своїми силами, підрозділами. Тому я думаю, найближчі якраз дні, тиждень покажуть, що тут насправді. От перегрупування ви згадали, ми зараз якось тут уже навіть в тилу навчилися розрізняти, хто атакує, чи це Вагнер, чи це регулярні російські війська. От під Бахмутом вагнерівці продовжують бути основною штурмовою силою, чи ви помічаєте якісь зміни особового складу росіян? Основною ударною силою залишається це злочинна організація Вагнера, проте в силу величезних втрат щодоби, і в силу того, що вони не можуть вже з такою швидкістю поповнювати свої ряди, в тому числі і за, ну, і за рахунок колишніх ув'язаних, ми бачимо, що вони підсилюються підрозділами регулярного війська, в першу чергу повітряно-десантних військ окупанта. І відтак ми це бачимо по знищеній техніці, іноді по перехопленням і іншим розвідданим. Тому і також само собою, що вони хоч якби там Пригожин робив рекламу своєї організації, що він дуже самодостатній. Вони залежні абсолютно від артилерійської авіаційної підтримки регулярної армії. Тому в них зараз з цим все не дуже добре. І в тому плані, що закінчуються люди, і в тому плані, що в силу конфлікту з регулярним військом не завжди в них все йде добре з постачанням. Ну і саме головне, що наші воїни з їм героїчною боротьбою постійно завдають їм дуже великих втрат і знищують особовий склад і техніку. Тобто їх зараз десантниками, якщо я правильно зрозумів, починають підміняти і розбавляти? Десантниками та іншими підрозділами, так. Добре, а яка ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку? Тому що він теж, порівняно з Бахмутом, був дуже складним останнім часом. Це туди вище по карті на Луганщині. Так, це другий за такий напрямок активності ворога. І там він навіть більше лідирує в плані, якщо так можна сказати, використання саме засобів ураження. Артилерія, реактивних систем залпового вогню, ця доба не стала так виключенням. 301 раз він наносив удари різними артилерійськими системами, відбулося 13 боєзіткнень. Ворог втратив 58 окупантів знищеними, 109 пораненими. Так, тут характерне використання більш залучення бронетехніки. І за цю добу було знищено 2 танки, 8 мінометів, 2 безпілотних комплекси і склад боєприпасів польових ворога. Пане Сергію, а можете уточнити, які танки? Тому що зараз широко обговорюють фото і відео з Росії, де видно, як з далекого сходу вони переправляють ешелони Т-55, старі танки 40-х-50-х років випуску. Які танки там задіяні на передовій зараз? Ну, здебільшого у них поки що це головний танк, це Т-72.
Хоча на тому ж Лиману-Купинському напрямку ми спостерігали, коли наші воїни було, що за два тижні там біля 10 танків новітніх, їх Т-90 прорив підбивали, тому видно, вони концентрували там кращі свої якісь сили. Але поряд з тим ми помічаємо, що вони вже використовують і стару техніку, це і Т-62, танк без активного захисту протикумулятивного. Також БМП-1, яка у них була знята, по суті, з озброєння, БТР-70, і там і бойові розвідувально-дозорні машини, доволі древні, і які, як правило, раніше ними не особливо використовувалися. І тому я думаю, що вони йдуть, крокують до того, що у них буде з'являтися серйозний дефіцит броньованої сучасної техніки. Ну, швидше б. Дякую, пане Сергію, що знайшли можливість до нас долучитися в ефір. Сергій Черватий, речник Східного групування Збройних сил України.